вшануванню пам'яті народної майстрині Галини Кушнір присвячена виставка «Золота соломка» в Балтському історичному музеї. Її відкриття відбулось 29 квітня. Чверть століття самобутня мисткиня дарувала своє мистецтво людям. Більше 10 виставок в Україні та за кордоном прикрашали вироби соломкарки. Більше 20 років навчала дітей своєму мистецтву в дитячому позашкільному закладі. Виховала десятки послідовників. Однією із найталановитіших із них є Людмила Кушнір – донька. Вона й надала для експозиції більше 60 картин та робіт із соломки. Кожна людина, яка живе на цій землі, після себе залишує слід. Живе вона не тільки для того, щоб задовольняти свої потреби. Живе вона для того, щоб творити. Творити красиве, творити необхідне. І, мабуть, сьогодні не виняток. Сьогодні для нас поминальний день. Якраз він співпав із сьогоднішнім Чистим четвергом, але сьогодні, рівно рік тому назад, пішла із життя народна майстриня Галина Константинівна Кушнір. Людина з великої букви, людина-вчитель, людина, яка навчила дітей дуже чудовій роботі. Разом з тим, дуже складній роботі. Робота з соломою, аплікаційна, плетива. Галина Константинівна робила все для того, щоб її роботи її вихованців були одними із красивіших. І, мабуть, не випадково, в 1994 році Галина Константинівна зробила першу свою виставку в області. Ось ця виставка дала величезний поштовх, що дала можливість її показувати і дарувати людям своє мистецтво не тільки в межах рідної України, а й за її межами. Вона неодноразово бувала в Румунії, де показувала своє мистецтво. Вона була в Бельгії, вона була в Молдові. Однією з красивіших виставок її було представлено в Києві. Це не одна виставка. Це її життя. Це життя творчої людини. І людина, яка закінчила заочний університет культури, дарувала оте природною дане її надбання, дарувала своїм дітям. А все, що посіяла вона, посіяла для дітей, залишилося в дитячій пам'яті, залишилося в наших серцях. І сьогодні ми вправі гордитися єдиною на весь наш Балтський край, людиною, яка носила почесне звання «Народна майстриня». Це в дійсності людина, яка виховала двох дочок, одна із них, сьогодні на тому, що її навчила мати, стала, мабуть, кращою своїми роботами, ніж мати. А це вважається успіх вчителя. Тому що якщо його діти, його учні переростають свої майстерності вчителя, це вважається, що вчитель зробив саме найкраще свою вчительську роботу. Її донька Люда ось принесла і ось ці роботи. Її роботи дуже є багато за кордоном. Її роботи є в Німеччині, її роботи є в інших державах, прибалтійських державах. Частину свого серця вона залишила на нашому Балтському краї.
Працівники Центру дитячої творчості перед день відкрили також виставку. Чудові роботи, які зберігаються в Центрі дитячої творчості, це ще і ще раз говорить про те, що майстриня була дуже плодовитою. Наташенька, я запрошую тебе до слова як ученицю Галини Константинівни. Коли я почала працювати у Баському педагогічному коледжі, вести гуртки з трудового навчання, я прагнула дізнатися про нові якісь техніки художні. І от ми з мамою завітали на станцію юних техніків, де працювали різні гуртки. І коли я зайшла у маленьку майстерню Галини Костянтинівни, яка була прикрашена розкішними картинами в народному стилі, плетеними виробами, для мене відкрився величезний золотистий світ солом'яної творчості. Я ще з дитинства була знайома, що є така аплікація з соломки, але я не розуміла, які можливості дає ця техніка. Мене дуже захопило це мистецтво. Я почала, хоч мені було 20 років, я почала теж ходити на гурток до Галини Костянтинівни. І вона з щирим серцем ділилася зі мною всіма своїми секретами. Як фарбувати соломку, як її наклеювати правильно. І під її керівництвом я зробила декілька дуже гарних композицій, за що їй вдячна. Цілий період був у моїй творчості, присвячений аплікації соломки. Я ще хочу прочитати вірш, на який мене тоді надихнуло це мистецтво і Галина Костянтинівна. «Неначе золото коштовне, беру соломку я у руки і викладаю неповторні замисловаті візерунки. Ось на картині розцвітають такі розкішні, ніжні квіти. Жар птиці крила розправляють, їм в небо хочеться злетіти. А ось виблискують на сонці дрібненькі хвильки в річці тихій. Он хатка блимає віконцем, бузько вертається до стріхи. Малята бавляться в гайочку, де солов'ї співають в гіллі. А он дівчата у віночках гуляють радо на весіллі. Свою квітучу Україну малюю золотом соломки, щоб берегли, немов перлину, її красу сини і доньки». Хоч Галина Костянтинівна немає якби фізично серед нас, але коли дивлюся на сукню, яку вона собі вишила, я уявляю її обличчя. Я в кожній картині бачу її очі, чую її сміх, її веселий голос. І хоч доля Галини Костянтинівни була і нелегка, але в кожній її роботі тільки сонце, тільки позитив. Прекрасні квіти, красиві фантастичні тварини, птахи, українські різні звичаї, усміхнені дівчата, матір з дитиною. Все найкраще, що є в нашого народу, Галина Костянтинівна показувала на своїх роботах. Вони захоплюють, вони гріють душу. І якби сказати, що душа має колір, то у Галини Костянтинівни душа золота, як сонце. І вона живе з нами в кожній її картині, в кожній деталі. Дуже дякую і пам'ять про Галину Костянтинівну буде зі мною все життя. І буде мене гріти і надихати. Кожна людина, а особливо вчитель, він живе своїми дітьми. Він живе своїми товаришами, які працюють поруч. І серед нас є її працівники, які разом з нею працювали. Я їх запрошую до слова. Я знаю Галину Костянтинівну Кушнір більше 20 років. Вона працювала. Я працювала з нею в позашкіллі. Це дуже чуйна, талановита, добра, сердечна людина. Її роботи, які вона виконувала, це роботи від Бога, як говориться. Матеріали, з яких вона виконувала роботи, вона вирощувала своїми руками. Наприклад, такий матеріал, як жито, вона в себе на городі купляла зерно і вирощувала їх, плекала своїми руками. Потім підготовлювала його. Його потрібно ще замочити, випрасувати, висушити, покрасити. І вона підбирала відтінки, які їй потрібно для роботи. Вона дуже любила працювати із природою. В Галини Константинівні дуже багато було дітей, які з дуже захопленням відвідували їхній гурток. Вона вела гурток плетіння соломки і аплікація соломки. Сюжети, які приходили її на думку, вона виконувала своїми руками і здійснювала їх на своїй картині. В Галини Константинівні дуже багато було мрій і планів, які, на жаль, не здійснилися. Ну, я думаю, що ті діти, які ходили до неї на гурток, вони їх здійснять в своїх
подальшому своєму житті. Вічна пам'ять вона завжди залишиться в наших серцях, як доброю, чуйною, талановитою, скромною людиною. Вічна її пам'ять. Творчість безмежна. Вона в дійсності безмежна, але творчість цієї людини для нас, для балтян, для жителів Балтщини була якимось взірцем, тому що художників відносно набагато більше. Поетів, письменників багато відносно. А от майстра по сплетенню і аплікації солобки, вона була одна. Але виховала вона велику плеяду. І ви знаєте, Галина Константинівна не могла бути, мабуть, тільки в одних стінах. Вона вийшла за межі. Вона вела гурток безпосередньо в Бензарівській загальноосвітній школі. Ось це бажання якомога більше охопити дітей, дати їм можливість доторкнутися до одного різновида одного із творчості. Це одне із таких душевних бажань Галини Константинівни. Можна говорити дуже багато про цю людину, але за нею кажуть її роботи. Кожного майстра його робота – це відображення внутрішнього світу. Я з задоволенням проходжу і переглядаю, і сьогоднішній день для мене – це відгомін тої великої сімейної виставки, яку тут ми спостерігали, ну, начебто вчора. Але пройшло вже певний проміжок часу, сьогодні серед нас немає Галини Костянтинівна. Проте в її роботах залишається її серце. Якщо подивитись на них, я для себе виділяю кілька мотивів. Це мотив природи і мотив наш національний. Надзвичайно багато елементів у цих роботах вона саме цим мотивам приділяла. І якщо подивитися на ось ті плавні лінії на її роботах, то ми зрозуміємо, наскільки був глибокий і трепетний її внутрішній світ. І разом з тим, як штрих розвитку майстра, роботи її доньки трошечки за технікою відрізнялись. В них було багато геометричних, орнаментальних фігур. Це черговий раз підказує, що вона своїм учням, своїм послідовникам не нав'язувала свій світ, а як майстер давала можливість розвиватися саме своєю дорогою. Мабуть, тим і цінний кожен майстер, що він приймає цей світ у всій його широті. Вічна пам'ять, і нехай вона живе з нами завжди. Творчість, мабуть, дійсності ніколи не мала меж. І саме головне, що коли до цієї творчості доторкаються дитячі руки, а потім несуть цю творчість в життя своє, несуть іншим, це є саме найвища оцінка роботи вчителя. Тому що дійсно вчитель формує світогляд. Він не дарує свої знання, дарує своїм дітям. Вона стає наставником. Наставником вона була для всіх. Була наставником і для нас. Тому що неодноразово в стінах виставкової зали, неодноразово в експозиційних залах музею були виставлені її роботи. Ми гордилися, коли Одеський історичний музей прийняв виставку двох корифеїв нашого міста – Галини Константинівни і Сергія Шендеровського. І на протязі майже двох місяців експозиція переглядалася різними жителями різних куточків України і зарубіжжя. І ось шануючи пам'ять цієї чудової людини, яка рік тому назад відійшла в потобічний світ, я хотів би оголосити хвилину мовчання. Мистецтво Галини Кушнір не залишає байдужим жодного, надихає на творчість митців, її послідовників та поетів.
Та сьогодні всі, хто прийшов сюди, мабуть, якимось чином дотичні до творчості Людмили Костянтинівни. Кожного, що зв'язує саме з її творчістю. Що для мене Людмила Костянтинівна, як для особистості? Мабуть, це та людина, яка відкрила для мене техніку роботи з соломкою як вид високого мистецтва. Що таке мистецтво? Мабуть, те, що хочеться бачити, що спонукає до філософських думок, кінець кінцем ти до чого кілька разів повертаєшся. Так от саме вона відкрила цей прекрасний світ. Здавалось би, пшеничне поле, безкрайнє, воно манить. Але подивитися на картини, і можна зрозуміти, наскільки багатогранним вона вміє перетворити це поле, наскільки значущим воно було саме в її житті. Ну і другий момент, безумовно, це той зв'язок поколінь. Я згадую той день, коли була спільна виставка, і її щасливі очі, адже її донька піднялась на вищий рівень, і це те і є бажання кожного вчителя, кожного майстра, як кінечна мета свого життя. Вона це зробила, і вона буде жити у вічності. Я в захваті. Всі ці роботи я бачила, я знаю їх. Але кожен раз, коли приходиш і дивишся, то я не знаю, я в захваті. Кажу, дійсно, це людина висока, професійна. Це людина така, яку треба пам'ятати, на яку треба рівнятися. Саме добре, саме таке, саме позитивне, що я можу сказати. Роботи чудові, роботи неповторні, оригінальні дуже. Дійсно, Галина була професійною художницею. Галина Костянтинівна дуже проста, щира, відверта людина, яка поділилася зі мною всіма своїми секретами, тонкощами роботи, передала всі свої уміння, досвід, дуже щиро поділилася. У мене це виходило, і вона раділа, що може мені передати, що в мене так добре виходить, і я їй за це дуже вдячна. І в мене був такий цілий період моєї творчості, що я теж зробила декілька гарних композицій в такому стилі, як робить Галина Костянтинівна. Ось. І хоч її вже серед нас немає, але її душа, її красивий, гарний душевний світ залишився на її красивих виробах. Ось. І вони зворушують, мурашки йдуть по шкірі, коли дивлюся на них. У мене вдома, у мене на роботі, в кабінеті є її роботи, які надихають, які дарують сонце, тепло, позитив, любов. І я їй за це дуже-дуже вдячна. Вона дуже важлива людина в моєму творчому житті. Кожна картина – це шедевр. Це шедевр. Я дуже сама дуже люблю щось таке виробляти. Мій син дуже любить теж таке щось виробляти, таке цікаве. Ну, це я в захваті від цього. Дуже гарно, мені подобається. Може, надихне на виставка зачепила за живе і наймолодших відвідувачів. Маленькі поціновувачі не лише захоплюються талантом землячки, розуміють складність виконаних робіт, а й мають власне бачення прекрасного. А це означає, що справа народної майстрині буде жити. Мене здивувало в цій виставці, що вона так гарно все вирізала, вона так гарно, навіть обличчя, щоб зробити, це треба дуже важкий труд. Талановита. Мені подобались картини, тому що вони так вирізані, мілкі дуже деталі десь є. І дуже багато чого цікавого. Я думаю, що це складно. Мені дуже подобалось з русалками. А мені подобалось фон з пальвінами, тому що він синій. Могла бути жовтою. Роботи Галини Кушнір цікаві і неповторні. Кожна із них випромінює сонячне сяйво і любов, надихає на творчість та поезію. А це означає, що справа народної майстрині жива, продовжує нести добро та радість людям.